що діється цього недільного дня на Майдані Незалежності та на прилеглих вулицях Києва. Отже, збираються, бачимо ми єпископа Української Української греко-католицької церкви Бориса Гузара, збираються представники церков, їдуть члени іноземних делегацій, їдуть не автомобілями, а, здається, автобусами, так, демократичненько. І я казав, що сьогоднішні урочистості – це не лише виявлення почуттів простих українців, які прийшли сюди згадати Майдан через рік після найтрагічнішої кульмінаційної точки його, а це ще й акція, яка має засвідчити солідарність світу з Україною в її боротьбі за свободу. Їдуть тихенько представники різних іноземних делегацій. Вже точно відомо, що до Києва прибули Комаровський, Грібаускайте, Туск, Кіска. Вони вже не просто до Києва прибули, вони вже тут не на Майдані, а на Інститутській перед початком Алеї Небесної Сотні. І водночас стежимо онлайн за тим, як висвітлюються події і нашими, і іноземними СМІ. Дехто пише у Фейсбук, дехто в Твіттері. Це так само корисне джерело інформації, яким не гріх ділитися з вами. Бачимо грузинський прапор. Звісно, що і грузинська делегація, так само, як і чималенька громада, можна сказати, грузинських українців, які брали участь у Майдані. А зараз чимало їх беруть участь в українських реформах, як фахівці, які вже один раз пройшли цей шлях і знають, напевно, що робити з найменшими втратами сил, часу і енергії. Що в паузі, я скажу, з'явився президент України Петро Порошенко. Поруч пані Грібаускайте, президент Литовської Республіки, далі Грібаускайте. Литва – один з найвірніших і найпослідовніших друзів України зараз на цьому етапі. Взагалі, але от в ці критичні дні і місяці це особливо позначилося. Отже, в цій шерензі всесвітньо відомий французький філософ Бернар Анрі
Левій, який приїхав на річницю Майдану. Вчора в оперному театрі відбувся моноспектакль, вистава за його п'єсою, яка називається «Готель Європа», де французький публічний інтелектуал намагається закликати європейців уважніше і зацікавленіше придивитися до України і переоцінити їхнє місце в Європі і переоцінити саму концепцію Європи, трохи відійти від цієї інерції. Ну а поки що я перерахую, отже, тут... Громада України! Ні, не перерахую, трохи почекаю. Родини загиблих, друзі, громадяни України, зараз на нас, на Київ, на Україну дивиться увесь світ. Нас дивляться понад 100 країн світу. Високі гості, керівники країн Європи, країн Євросоюзу, наші друзі і побратими з країн, які вибороли свою незалежність, приїхали сьогодні у Київ, щоб разом з нами взяти участь у ході гідності. Сьогодні ми вітаємо і дякуємо за солідарність представникам Болгарії, Грузії, Естонії, Ірландії, Іспанії, Латвії, Литви, Молдови, Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини, Франції, Федеративної Республіки Німеччини, Чехії. Сьогодні, як ніколи, нам потрібен мир, нам потрібна перемога над деспотизмом, агресією та війною. Це буде наша спільна перемога. Ми усі Європа, ми усі Україна. Ukraine, friends, families of those who sacrificed their lives, brothers and sisters, citizens of Ukraine, citizens of Europe. Today, here in Kyiv, all the world is looking at us. We are broadcast live almost in 100 countries. Distinguished guests, leaders of countries of Europe, of the European member states, friends and brothers from the countries who fought for their independence came today to Kyiv to take part in the March of Dignity. We welcome the representatives of Bulgaria, Georgia, Estonia, Ireland, Spain, Latvia, Lithuania, Moldova, Poland, Romania, Slovak Republic, Hungary, France, Germany, Czech Republic. Today, as never before, we need peace. We need victory over despotism, aggression and war. This will be our joint and common victory. We are all Europe. We are all Ukrainians. Ну, тут я собі дозволю все ж таки перерахувати членів делегації, ну, принаймні, перших тих перших осіб європейських країн, які прибули до Києва. Ми бачимо ось президент Республіки Польща Броніслав Комаровський. Я вже назвав президента Литовської Республіки Далю Грібаускайте. Президент Словацької Республіки Андрей Кіска. Тут поруч президент Грузії Георгій Маргелашвілі. Президент Молдови Ніколай Тімофті. Так, звісно ж, президент Ради Європи Дональд Туск. Наш
польський великий друг, прем'єр-міністр Естонської Республіки Таві Рівас, прем'єр-міністр Латвійської Республіки Лайдмота Страума. Ну і якщо просто перераховувати делегації, те, що ви вже чули, делегація народних зборів по Республіки Болгарії з заступником голови народних зборів, заступник Генерального секретаря Ради Європи пані Габріела Батяні Драгоні, міністр закордонних справ Чеської Республіки, бачите, міністр закордонних справ Любомир Заурелик. Трохи пізніше до ходи приєднається федеральний президент Федеративної Республіки Німеччини Йоахім Гауке. Він вже в Києві, просто він не встиг приєднатися до цієї групи. І також голова Конгресу депутатів парламенту Іспанії Ісус Марія Посада Морено. Бачите, ну і представники Угорщини, Румунії, Ірландії, Франції, решту я вже назвав. І під звуки фіналу 9-ї симфонії Бетховена, яка є офіційним гімном Євросоюзу, ідуть українці, вони тримають в руках саморобні плакати, до речі, різними мовами. Ну, тут приблизно те саме. Так, ми Україна, усі ми Україна, ми Європа. Так, видно, що це так само народна творчість, хоча без помилок, треба сказати. Тобто люди хочуть висловити те, заради чого на самому початку от президент з Грузії в кадрі. Ну тут важко встигнути за камерами, і головне, звісно, не персоналії. Ми ж не на офіційному протокольному заході, а саме на народній ході. Так, так вона і виглядає, так вона, власне, і має виглядати. Звісно, напрошуються асоціації зі схожим маршем, який ми бачили в Парижі близько місяця тому. Тоді представники різних країн і самі французи різних різноетнічного походження, різних релігій вийшли для того, щоб висловити свій протест проти насильства над кількома журналістами і художниками. А тепер ця хода – це вираження протесту проти насильства над цілою країною в центрі Європи. І, звісно, згадуючи Майдан, всі тримають в голові, ну, ми, звісно, що ми тримаємо в голові, бо про це неможливо забути, а от іноземці водночас тримають в голові те, що ці урочистості відбуваються під час неприхованої агресії Російської Федерації проти незалежної України, які супроводжуються злочинами проти людяності. І так уже їх і сприймає світова спільнота. Ось переді мною свіженька стаття на IT британської BBC, де викладається позавчорашні події, ну от власне тут на Майдані разом з фотографіями, і викладається зміст промови Петра Порошенка, в якій звинувачується Росія
і в насильстві, в участі в насильствах на Майдані, і в нинішній агресії. Якщо якийсь час тому ще треба було переконувати, сьогодні для більшості нормальних тверезих людей у світі це вже очевидність, це вже, можна сказати, доведений факт, хай би хто не намагався його спростувати. Ну, от така от хода, яка справді нагадує якоюсь мірою, так, вона нагадує Париж не лише тому, що красивий, елегантний Київ, ну, принаймні його центральні квартали, подекуди дуже схожі на окремі квартали Парижа, а і тому, що, власне, от загальний настрій отакий. Я дозволю собі зловживати цим словом і цим твердженням. Настрій європейський і обличчя європейське. І те, що тут немає якоїсь особливої ієрархії, хто в першому, хто в другому ряду. Ну, окрім, звісно, що президента і голів іноземних держав, які зрозуміли, що попереду колони. Всі решта ті, хто прийшли. Бачимо ми тут і прапори кримських татар. Це частина українців, етнос, який опинився на окупованій території, і який негайно після цієї окупації, ну, було б перебільшенням сказати, щоб вони аж так уже процвітали в Україні, оскільки мало хто процвітав, окрім вузенької групи наближених до трону, процвітав в Україні минулого зразка, але принаймні їх не піддавали утискам. А тепер в Криму чиниться безпосередній, відкритий, навіть підкреслений демонстративний тиск і просто на кримських татар, і на їхні громадські організації. Ну, передусім, звісно, на Меджліс. Людей хапають, людей крадуть, людей заарештовують, висувають їм дикі звинувачення. Фактично їх можна звинуватити лише в тому, що вони хочуть залишатися господарями на своїй власній землі. Це так, один з епізодів цього протистояння, свідками і учасниками якого ми всі з вами є. Колона рухається Шовковичною. Зараз, наскільки я розумію маршрут, вона поверне на вулицю Грушевського. Зрозуміло, що більшість голів і іноземних країн і представників іноземних делегацій, вони на Майдані не були, хоча дехто з них таки був і засвідчив свою присутність і солідарність, і виступав з трибуни Майдану. От, але у більшості серце не б'ється, коли вони йдуть цими місцями, де ще трохи, ну, вважаємо, рік і один день тому було дуже гаряче. Прапори Польщі, так само, я думаю, що це імпровізація, ініціатива
членів польської громади, які вийшли на ходу. Чути так звані кричалки, ну це вже звичні для нас, на які ми реагуємо не майже, а практично автоматично. Ну як, слава Україні, героям слава. От для іноземців хтось здогадався перекласти, і я тут чую те саме кричать і англійською мовою, я чув щойно, і німецькою мовою, здається, французькою теж хтось десь звучало. От людина в капелюшку в кольорах німецького прапору і, власне, з німецьким прапором в руках. Ну, це і є, власне, обличчя Майдану. Такий він і є, і така і є сьогоднішня Україна. В інтернеті за реакцією світових ЗМІ. Ось переді мною сторінка американської CNN, і крім того, що вони транслювали позавчорашні заходи на Майдані, зараз вони досить детально виклали матеріал з фотографіями, з викладенням основних тез промови президента із спонтанними інтерв'ю на Майдані. Ну, тобто, ми перебуваємо в епіцентрі світової уваги. Ось французькою написано: Україна, воля, гідність, перемога. Ось англійською: Україна, це Європа. Заходів безпеки, хоча якби їх було вжито, навряд чи хтось розумний би заперечував і протестував би. Тому що от щойно повідомляється з Харкова, там так само відбувається хода гідності, але її трохи загальмувало, бо 20 хвилин тому, під час, коли ще формувалася колона, стався вибух, диверсія, і не повідомляється, скільки постраждалих, але написано, що вже, напевно, відомо, що є загиблі. Ми спробуємо вас тримати в курсі, відстежуючи, що там діється. Звісно, що це не просто надзвичайна пригода, це одна з ланка з низки диверсій проти України. Потім хай нам розповідають про
захист гуманних цінностей проти скаженілих фашистів, тобто нас з вами. Колона біля Верховної Ради повертає таки на Грушевського. Настрій у людей, ну, такий приблизно. От, водночас і пожвавлений, і веселий, але без надмірного весілля, бо веселощі, бо все одно всі пам'ятають і про жертви Майдану, і про ті жертви, які несе Україна щодня на фронті в ході бойових дій, в тому числі після так званого припинення вогню, яке для нас є припиненням вогню, а для бойовиків вони його ніби не помічають. Тож це не просто таке святкове збудження. Якщо і позитивний настрій, то дуже зосереджений. А воно і не дивно, бо Україна сьогодні, навіть якщо пробувати уникати пафосних визначень, Україна сьогодні є форпостом цивілізації, яка протистоїть варварству зі Сходу. Нічого не поробиш, так воно і є. І захищає сьогодні Україна не лише себе, свою територію і своїх громадян, а захищає вона, власне, як мінімум, всю Європу. Бо з боку агресора настрої, які, можливо, перші особи країни-агресора не висловлюють вголос, але ті, кого традиційно сприймають в якості рупорів Кремля, вони вже навіть і не соромляться це промовляти вголос, що на Берлін, на Брюссель, і те саме, так само заряджені військовослужбовці російські, солдати і офіцери регулярної російської армії, які, це таємниця Полішинеля, опинилися на Донбасі, і коли вони потрапляють в полон до наших, то вони спочатку починають розповідати, що ми не зупинимося, а потім трохи лякаються. Та й на їхніх бойових машинах написано, принаймні, от я знаю, напевно, одне свідчення з фотографіями, коли на танку Т-90 написано «На Берлін». Ну, вони живуть в такій логіці. Тому, власне, Україна захищає сьогодні всю Європу. Хоча слід сказати, що не вся Європа, я би так сказав, не вся Європа однаково це усвідомлює. Хтось просто боїться собі зізнатися, хтось уникає поточних політичних ускладнень, це суто кон'юнктурні питання, а є країни, які від самого початку безкомпромісно і чесно висловилися, що вони є на боці України, вони є на боці цивілізації. Ну, ми можемо, скажімо, згадати, скільки це було, 4 дні тому, 18 лютого, йшла пряма трансляція з Ради
безпеки ООН. І це була досить показова, ну, хто розуміє, досить показова акція, коли з одного боку були абсолютно непристойні висловлювання представника Росії господина Чуркіна, а з другого боку послідовний і безкомпромісна спроба, ну як, ну не тиску, але хоча б донесення до тих, хто там зібралися, представника Литви Раймонде Мурмокайте, яка з якою пан господин Чуркін в кілька прийомів намагався з нею посперечатися, знову і знову беручи слово. Ну, я вже не кажу про те задоволення, яке ми отримали, слухаючи постійного представника при ООН Сполучених Штатів Америки Саманту Пауер, яка просто без якихось, не обираючи дипломатичних виразів, затаврувала Росії в якості агресора, сказала, що ми живемо в перегорнутому світі. От, власне, дивно, що представників Сполучених Штатів тут немає, але ми знаємо, що якщо хтось і солідарний з Україною, то це на сьогоднішній день, окрім наших найближчих сусідів, це передусім Сполучені Штати, які говорять вголос те, що, можливо, інші або не наважуються сказати вголос, або чекають нагоди, щоб сказати вголос. Американці це вже сказали. Ну, принаймні, якщо не на рівні першої особи, не на рівні президента, то на рівні найвищих посадових осіб і представників Конгресу і Сенату, і Державного департаменту, їхнього Міністерства закордонних справ. Америка вже визначилася з тим, на якому боці, і ніяких варіантів подальшої поведінки бути не може. Британці вже якось досить так прозоро, от вчора було опубліковано доповідь Палати лордів, а це, ну, не зовсім таке ритуальна інстанція, вона насправді впливова, від неї багато залежить, і вона визначає значною мірою клімат і в Палаті общин, і загалом порядок денний в британській політиці. Там так само було цілком зрозуміло названо, як кажуть англійською, названо кішку кішкою. Але слід сказати, що навіть представники ті країни, представники яких, ну принаймні в перші особи, з яких тут не присутні, ну, от, скажімо, ми знаємо, що є, м'яко кажучи, дивні висловлювання президента Чехії з приводу українського конфлікту. Ми знаємо, що угорські політики, ну, по-різному оцінюють український конфлікт, і дехто дозволяє собі досі говорити про те, що це громадянська війна, бачите, в Україні. А російських військ тут, а хто їх бачив? А ви доведіть. Вони ж у нас на Михайлівській площі ще не були, а навіть якщо потраплять, то вони скажуть, та, це неправда, це все одно, я не бачу. Бачите зелених чоловічків, а їх немає.
Так от, навіть в тих країнах, де їхнє керівництво поводиться, м'яко кажучи, не зовсім пристойно, насправді відбуваються громадянські акції, які доводять, що і в Угорщині, і в Чехії люди дуже добре усвідомлюють небезпеку і дуже добре усвідомлюють ту роль, яку грає сьогодні, відіграває Україна у стримуванні цієї небезпеки. Бо ну не могли ані угорці, ані чехи забути інтервенцію Радянського Союзу в Угорщину в 57-му році. А в Чехії в 67-му році, коли так само гинуло мирне населення під траками радянських танків, практично те, що відбувається сьогодні в Україні. І вони добре розуміють, що якщо не чинити опір, то історія абсолютно спокійно може повторитися. Казав же ж лідер сусідньої країни, що нам потрібно там кілька годин, я не пам'ятаю дослівно, але за змістом, що нам там потрібно буквально кілька годин, там один денний перехід для того, щоб опинитися. Здається, знову ж таки, йшлося про Берлін. От дався їм той Берлін. Ніяк не можуть забути. От я дивлюся, поки що з Харкова ніяких новин немає. Натомість от Baltic Times є таке видання, воно опублікувало статтю про те, що лідери всіх трьох країн Балтії відвідують Україну от на ці вихідні, себто вчора і сьогодні, для того, щоб взяти участь у заходах, присвячених загиблим під час протестів Євромайдану в Києві рік тому. Це я цитую просто з Baltic Times. Також відбулося поминання, коли ми кажемо про громадянські акції в усіх країнах Балтії. Позавчора ввечері, себто 20-го, і в литовському парламенті з ініціативи українського посольства відбулися заходи. І литовські і українські священники провели спільне богослужіння. Ну, наших братів з країн Балтії, ну це звісно, що це не ніяка не несподіванка. Ми знаємо, що вони з нами, бо вони ніяк не забули совок, їм є що згадати, і вони усвідомлюють, що їм є чого боятися. От потроху повз стадіон імені Лобановського вже проходить колона, і потроху головка колони вийшла на Європейську площу, наскільки я можу зрозуміти, вже повертає на Хрещатик, роблячи таке от коло. Ну, а те, що окремі країни там, ну от ми просто за персональним складом делегації, от хто приїхав там, де приїхали перші особи держави, це одне ставлення до української незалежності і української війни і російської агресії. Там, де прислали, там, скажімо, других осіб, це ж, можна сказати, ну як, це дипломатична мова, вона,
той, хто її знає, за навіть найменшими якимись жестами, він може визначити врешті-решті перекласти нормальною мовою, що це означає. Ну, це означає те, що означає. Але навіть якщо, скажімо, такі країни, як Іспанія чи Ірландія, які найдалі знаходяться від потенційної зони враження російськими танками, все ж таки вважали за необхідне послати свою делегацію, це теж про щось каже, куди дінеться. Це означає, що потроху вже ми можемо простежити, навіть якщо відкрити публікації в підшивку і гортати публікації там, в «Нью-Йорк Таймс», у «Вашингтон Пост», подивитися старі подкасти з CNN. Ми побачимо, як потроху змінюється тон, і змінюються оцінки, і змінюється термінологія, якою оперують, ну, як мінімум, ЗМІ. А це ж не просто самі по собі ЗМІ. Це, ну, вони відбивають суспільні настрої і настрої в політичних елітах. Ось колона вийшла, практично проходить вже Європейську площу і повертає на Хрещатик. «We are Ukraine». Ну так, ми Україна, «We are Europe». Так, ми Європа. Що ж тут скажеш? От. Ну і насправді треба бути або мати якісь дуже серйозні політичні міркування, або треба бути, ну, дуже сліпим для того, щоб ігнорувати не просто випадково, як вони кажуть, там, добровільці, окремих росіян присутність, а присутність регулярної російської армії в Україні. Я ж кажу, навіть якщо не йдеться про ось ту виставку, яку я ще не бачив на Михайлівській площі, яку відкрив щойно секретар РНБО, здається, вчора, чи вчора, так, зразків російського озброєння. Ну, тут показовий дуже, от була сутичка з, на засіданні Ради безпеки ООН, коли Раймонда Мурмакайте каже про російську зброю, а Віталій Чуркін їй каже: «Так это вы, наверное, вы ж поставляете зброю в Украину. Так это, наверное, что-то вот и этим ополченцам перепало». Ну, звісно, що пані Мурмакайте людина не військова, і вона не знайшлася в той момент сказати, що у Литви немає новітніх російських танків Т-90, у неї немає новітнього російського ЗРК «Панцир», у неї немає ракетного комплексу «Смерч», взагалі ніякого. От зараз, я, здається, все ж таки йшлося про Литву, що Федеративна Республіка Німеччина відмовилася продавати Литві не те, що танки, а просто бронемашини. Ну, нема, от у Литви немає жодного танка взагалі, як такого.
Ну і збройні сили, відповідно, в маленької країни, маленькі збройні сили, в Естонії маленької країни, маленькі збройні сили. Тому вони дуже добре розуміють, що таке протистояти російській армії з такою кількістю зброї і з такою кількістю населення, і з такою кількістю нудьгуючого люмпена, який поставиться до можливості повоювати з, як вони висловлюються, тупими хохлами або з фашистами, ну це залежно від випадку, десь там на сході. Ну ось фінал 9-ї симфонії Бетховена, гімн Євросоюзу лунає над Майданом Незалежності, коли колона, головка колони виходить на Майдан. Так, вражає. Сайті TVP, це TV Polonia, наскільки я розумію, польське телебачення, вже повідомлення про те, що Броніслав Комаровський і Дональд Туск, президент Польщі і голова Ради Європи, разом з президентом України та іншими іноземними делегаціями беруть участь у ході гідності по центральних київських вулицях. Я так розумію, що для них вони реагують як і ми в прямому ефірі. Бачимо, тут все ж таки трохи більше людей у камуфляжі, але під час війни, коли сусідня країна була би дуже зацікавлена в тому, щоб щось неприємне тут сталося з, особливо з українським президентом, то слід сказати, що будь-які заходи безпеки за великим рахунком не були б надмірними. Так що те, що ми зараз бачимо, це цілком адекватно. Президенти європейських країн вже на самому Майдані під колоною.
Зараз звучить Бетховен, добре впізнаваний. А слід сказати, що з динаміків під час ходи транслювалася музика всіх тих країн, представники яких взяли участь у ході. Там була музика і болгарина Панчо Владігєрова, і грузина Гія Канчелі, і Естонії Гарбо Пярта. Ну, звісно, не всі меломани і не всі впізнають композитора за першими ж акордами, але разом з тим, вочевидь, що гостям розповіли, що таким чином ми даємо зрозуміти, наскільки ми цінуємо і поважаємо їхню присутність тут. Там і литовець Чорльоніс звучав, і поляк Шопен, і угорець Ліст, і француз Дебюсі, і чех Яночек. Ну і, звісно, Бетховен. Народи України, шановні і високоповажні європейські і світові наші гості, ми пройшли шляхом гідності, маршрутом, який став сакральним для кожного українця, бо на тих місцях загинули кращі сини українського народу за гідність, за волю і незалежність України. Зараз усі представники українських церков, релігійних організацій здійснять чин молитви за мир. За мир в Україні, за мир в Європі і у світі. People of Ukraine, distinguished foreign guests, we have passed over the route which have become the sacred one for all Ukrainians, where the best sons of our motherland died for the dignity, for the freedom and independence. All Ukrainian churches, all representatives of religious organizations are here to exercise the prayer service for the peace in our country, for the peace in Ukraine. Глави святіші владико, благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зцели немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочили праведники, Божі рабі близько. Воскресіння, життя і спокій, спочивлих рабів Твоїх, небесної сотні, Христе Боже наш, і Тобі слави воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим,
і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Пресвятая Богородице, спаси нас! Чесніше від керовини, земляно славніше від серафині, що без зізвіння Божого породила сушу Богородиці, тебе величаємо! Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, посичас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, молитвами причисної своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих і праведних, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Твоїх, небесної сотні, Василях праведних вчинить, на лоні Авраамовому упокоє, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіко любець. Амінь. У блаженнім успінні душам спочилих рабів Божих, на Майдані Незалежності убієнних, і сотвори їм вічною.
пам'ять їх зроду бри. Праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Духовний гімн України хай стане символом єднання в Україні. Хай вознесеться до небес, до душ наших героїв в ім'я відродження, процвітання і миру в Україні. The spiritual anthem of Ukraine as the symbol of unity. This prayer goes into the heavens where our heroes can hear us in the name of renaissance and peace in Ukraine. Звучав «Боже велике, єдиний нам Україну храні» Лисенка, як було сказано, і духовний, ну справді, по суті, другий гімн України. І зараз представники іноземних делегацій, духовні особи, вони кладуть свої лампадки до контуру
українського герба тризуба звучить знову Бетховен. А тим часом з Харкова жахливі новини. Українська правда дає, що вже не двоє, а троє загиблих і близько 10 поранених внаслідок вибуху на ході гідності в Харкові. На самому початку, коли тільки формувалися колони, але тим не менше хода гідності в Харкові відбулася, і це означає, що участь у такому заході це, ну, не зовсім ритуальний жест, а це все ж таки вчинок. І ми вдячні всім нашим гостям, які сьогодні разом з Україною, сподіваюся, що це сприятиме тому, що Україна буде дедалі менше сама у цьому протистоянні, і що до неї приєднаються інші народи Європи і не лише Європи. Бо це питання нашого спільного майбутнього, нас усіх, не лише українців.